Вітаю на каналі. Сьогодні на огляді гібридний інвертор з іншої вагової категорії, скажімо, тяжка артилерія, Anengy на 11 кВт. На коробці бачимо повну назву моделі, колір синій, розміри коробки, вага інвертора 14,5, вага коробки 16,5. Розпаковуємо, дивимося, що всередині. Коробка із посиленими кутками, за це плюс. Всередині інструкція, кріплення під сонячні панелі, Wi-Fi модуль і сам інвертор. Розміри. Довжина 52, разом із ніжками для кріплення на стіну 54. Ширина 40 см. Товщина 12 см. Вага. кілограм 680 грам, чітко як на коробці. На правій стороні бачимо наклейку з датою виробництва вересень 2024 і нижче технічні характеристики. Повна назва моделі, робочий діапазон температур від мінус 10 до 55 градусів, номінальна потужність 11 кВт, максимальна сила зарядки від мережі 120 ампер, по дефолту стоїть 60. Максимальна сила зарядки, сонячне поле плюс мережа 160 ампер, два сонячних поля по 5,5 кВт можна підключити, діапазон MPPT, вольтаж від 60 до 500 вольт, максимальна сила струму на кожен стрінг 18 ампер і захист по стандарту IP21, тобто для використання в приміщеннях. На нижній панелі знаходяться термінали підключення. З правої сторони кнопка ввімкнення, термінали підключення батареї, вхід-вихід 220, два сонячних поля, два стрінга, порти RS-232, RS-485, сухі контакти для підключення генератора, а також вихід під Wi-Fi модуль. На нижній кришці по бокам відкручуємо два гвинти і дістаємось до терміналів підключення. Окрім бокових, тут є ще два нижніх. Під кришкою бачимо, що під батареєю у нас повноцінні болтові з'єднання, причому аж під два акумулятора. Також наблюдаємо три вентилятори охолодження. Два ті, що справа. Живлення 12 вольт 0,5 ампера. Той, що ліворуч, 12 вольт 0,43 ампера. Піни підключення у цих, що справа, 4-пінові, а цей, що зліва, поки не видно. Знімаємо повністю кришку і дивимося далі. І так, зняли кришку, бачимо, що роз'єм третього вентилятора також 4-пінний. Знаходиться там за проводами, скоріш за все камера не сфокусується. І два роз'єма вентиляторів, що праворуч. По розмірам. Ось ці два. 80x80x35. Цей, що ліворуч, 80x80x25. Маркування основної плати. Ліворуч бачимо маркування плати MPPT. Переходимо до конденсаторів. Тут бачимо 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук. Samsung 63 вольта, 6800 мікрофарад. У верхній частині два великих. 820 мікрофарад, 500 вольт. У верхній частині конденсатори поменше. Capscon 47 мікрофарад, 100 вольт. І також у верхній частині, тільки лівіше, у нас конденсатори фокус SKM 16 вольт, 1000 мікрофарад. Зі сторони MPPT Samsung 500 вольт, 330 мікрофарад. У верхній частині MPPT Capscon 100 вольт, 47 мікрофарад. По транзисторам на центральному радіаторі CR Micro
На жаль, камера не сфокусується. Зі сторони MPPT теж всі Air Micro. І теж добратись камерою туди нереально. Які транзистори на радіаторах праворуч, на жаль, дібратись, подивитись нереально. В центральній частині посередині бачимо реле. Так, переходимо до радіаторів. Центральний нижній 120 на 60, верхній 155 теж на 60. Праворуч 4 однакових розмірами 50 на 50. І радіатор зі сторони MPPT 73 на 50. Підключив лабораторний блок живлення, перше увімкнення. Без навантаження на мінімальних оборотах працюють всі три вентилятори. І, чесно кажучи, я вражений. А чому? Тому що вони працюють тихіше, ніж два вентилятори у версії на 6,2 кВт. Переходимо до власного споживання. Будемо йти від нижньої межі напруги до верхньої. 45 вольт, 67,5 вати. 46 вольт. 69,5 ватт. 47 вольт. Споживання 71 ватт. 48 вольт. 73 ватт. 49 вольт. Майже 75 ватт. Напруга 50 вольт. Споживання 77 Вт. 51 Вольт, 79 Вт. 52 Вольти, 81,2 Вт. Напруга 53 Вольти, 83,5 Вт. 54 Вольти, майже 86 Вт. 55 Вольт. 88 Вт. 56. 90. 57. 92,5. 58 Вольт. 95 Вт. І при 59 вольтах у нас 97,5 Вт. Як бачимо, при максимальних значеннях напруги власне споживання досить високе, майже 100 Вт. Але варто зазначити, що і інвертор не на 2 кВт. Нагадаю, що до 3 грудня на AliExpress проходить розпродаж до Чорної п'ятниці, і тому, хто хоче подбати про свою автономність, є гарний шанс це зробити. Зокрема, такий інвертор зараз разом зі знижками менше ніж $500. Ціну в Україні можете перевірити самостійно. Підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться досвідом. Якщо було корисно, буду вдячний за лайк. Всім гарного дня!